Володимир Кличко дав пораду Олександру Усику. Чемпіон поспілкувався з медіа про майбутній бій з Ф'юрі та... До чого тут Леонід Кучма? Два наших супертяжі проведуть поєдинки вже цього тижня, а один навіть за пояс чемпіона Європи. Та Владислав Сіренко, який нарешті повернувся та поспілкувався з нашим каналом. Щопонеділка зустрічаємося тут, на каналі Тайк Майсон. Аби нічого не пропустити про український бокс, просто зараз підпишіться та влупіть по дзвіночку просто під цим відео. З вами незмінно я, Макс Діденко. Повний вперед! В андеркарді бою Усик-Ф'юрі ми побачимо ще одного українця. Боєць напівважкого дивізіону Даніель Лапін проведе сутичку проти португальця Октавіо Пудівітра. На кону поєдинку стоятиме пояс за версією WBA Continental. Також цікаво, що в останньому поєдинку Пудівітер здобув пояс чемпіона світу за маловідомою версією UBO. Однак про цей пояс поки що немає інформації, чи він стоятиме на кону. Для Лапіна це буде 10-й бій у кар'єрі, і фактично це перший його суперник, який не є відвертим таксистом. 36-річний боксер на прізвисько Халк із рекордом 9 перемог, 1 поразка та 4 нокаути. Майже на 20 см нижчий за Лапіна. Фізично дійсно міцний хлопець, тому перспектив для дострокової перемоги українця я тут не бачу. По ходу бою може змінювати стійку, але номінально португалець правша. Має хороші плюхи, любить цілити в голову дальнім хуком. При цьому якось занадто зближується. 1-2 удари і все, клінч, атака закінчена. Мені виглядає, що дальнобійна робота Лапіна може бути своєчасною в цьому двобої. Головне для Даніеля – тримати противника на джебі, зустрічати одиночно або короткими серіями, але жорстко. Аби в Пудівітра не було бажання нахабно йти вперед. Лапін уміє працювати здалека, тож якщо не пустить противника близько або вчасно його в'язатиме, то будуть усі шанси на перемогу. Хоча ми і про бокс, але вам точно відомі імена Олександра Зінченка та Віталія Миколенка, які розривають за збірну України та в чемпіонаті Англії. І обидва гравці віддали свої футболки на розіграш для закупівлі FPV-дронів для 53-ї бригади. Кожен із вас може позмагатися за приз, зробивши донат у 200 гривень. Я не сумніваюся, що кожен із вас і так підтримує військо, але тут без вашого донату просто ніяк. Тому, боксери, ходіть за посиланням в описі і наведіть галасу в розіграші на футбольні призи від видання «Трибун». Камон! Нарешті це сталося! Український супертяж Владислав Сіренко провів перший бій за 2,5 роки проти американця Деона Ронні Гейла. Треба визнати, що такий рівень противника не дає можливості реально оцінити форму Влада. Українець трохи погрався з цим пузатіком, а у третьому раунді аперкотом та боковим перекреслив усі зусилля противника. Влад і сам погоджується, що рівень опозиції був, відверто кажучи, низьким. Ми з ним поговорили про цей бій, загалом його повернення, плани та варіант битися з росіянином, який був у Сіренка. Владе, ти не боксував 2,5 роки. Як ти себе зараз відчуваєш? Чи немає цієї заіржавілості після такого великого простою? Відчуваю себе відмінно. Вона є, ця заржавілість, тому що дуже довгий час. Я порахував це. Це в мене було 2 роки і 4 місяці. Я не виходив в ринг. Це дуже довгий час. І, звичайно, оці от передзмагальний цей мандраж, оці відчуття передзмагальні, цього дуже не вистачало, я це відчув за довгий період вперше, тому це було так дуже хвилююче певною мірою, але я дуже радий повернутися назад у справу, як ви кажете. А як думаєш, скільки поєдинків тобі загалом ще треба провести, аби вплинутися у ту колію, в якій ти, в принципі, звик знаходитись? Минулий рік, це виходить, в 21-му році, я був дуже максимально активним. Тоді в мене було, по-моєму, 3 бої, і вони такі 10-раундові були, чи 8-раундові, я вже не пам'ятаю точно. Але я був максимально активний, я хотів би повернутися в такий графік, тому що мені це подобається. Я в змозі бути в такому графіку. Так, да, хотілося б повернутися в такий графік, як мінімум 3 бої проводити за рік. Ну от по твоєму бою, будемо чесними, це був один, ну навіть не один, а мабуть найпростіший суперник у твоїй кар'єрі, правда? Це був, так, дуже такий простий суперник, але, як я вважаю, для початку це було найголовніше. Моя задача була просто повернутися в ринг. А суперник – це вже така історія. Ми зіштовхнулися з багатьма складнощами. Я, в принципі, був дуже щасливий просто повернутися в ринг. А що Башир тобі сказав після цього бою? Наскільки він тобою задоволений або незадоволений? У нас немає такого, що там задоволений. Ми просто обговорили ті моменти, що я не зробив, як мало.
бути, які я зробив помилки, ми це обговорили. Обговорили в подальшому, над чим треба попрацювати, що зробити і все. А от найближчі твої бої, суперників якого рівня ти би хотів приблизно? Ну, от навіть якщо порівнювати з тим, з ким ти боксував раніше, там Руденко, Устінов, Соколовський, суперників якого ж ти би хотів зараз собі? Звичайно, я хотів би максимально якісних суперників, з ким би я міг би себе проявити в першу чергу як спортсмен, як боксер. Бо коли ти віддаєш багато сил і багато часу для того, щоб підготуватися на якийсь бій важливий, і це або зривається, або переноситься, або, як от, наприклад, цього разу. Я був в залі півроку, а в мене було 4 переноси дати і так далі. Ну, і по кінці я от зараз відбоксував тільки отакий от дуже простий бій. Ну, напевно, так мало бути, і це правильно. Але хочеться якісну опозицію, з якою би я міг би себе проявити в першу чергу як боксер. Тому що проявити себе на фоні таких опонентів дуже складно. Ну, а от ти кажеш про якісну опозицію. А реально після одного бою, після такого простою, ти дійсно вже готовий відразу йти на якісну опозицію, як ти кажеш? Звичайно, ні. Хотілося б ще, якомога більше. Я, в принципі, готовий виходити в ринг кожного місяця, навіть, і, можливо, декілька разів на місяць. Це залежить від опозиції, так і, ну, від того, як твоє тіло реагує на навантаження. Тому що те, що ви бачите бої, це, як кажуть, вершинка айсбергу. Вся та складна робота, яку ми виконуємо, це все відбувається в залі, і ти цьому присвячуєш дуже багато часу. І, ну, знущаєшся, реально знущаєшся над своїм тілом. Професійні спортсмени, особливо бійці, мене зрозуміють. До речі, хочу провести паралелі з одним з бійців хевівейту, наших українських, які теж у США, Сотнер Огава. У нього станом на червень цього року, якщо все піде по плану, має бути 5 поєдинків за тільки першу половину цього року. От порівнюючи тебе з ним, як швидко ти би хотів відбоксувати знову? Наскільки ти готовий, от не знаю, в межах місяця, 2 тижнів відразу в бій вклинюватися? Ну дивіться, в мене є, в принципі, якщо мати величезне бажання, ти можеш боксувати хоч кожен місяць, хоч, я не знаю, по декілька разів в місяць. Ну, в принципі, але це вже залежить від мене, від команди, які ми будемо приймати рішення. Мені також не хочеться витрачати купу свого часу і просто виходити на отакі ось, ну, такі не дуже якісні поєдинки. Звичайно, ми хочемо отримувати щось більше, якісніші поєдинки і так далі. Але в цьому свій час, ну, я знову ж скажу, я радий повернутися. Я впевнений, ми дуже впевнено дійдемо, як мінімум, до того моменту, де я зупинився, до тих рейтингів, до тих поєдинків. Але всьому свій час, і трошки треба попрацювати, і все буде обов'язково. А чи є в тебе думки, пропозиції зараз найближчим часом їхати до когось на спарних сесії? Сьогодні мені там написали, я у себе в соціальних мережах побачив, що там запрошують до Герговича в тренувальний табір. Але, ну, це вирішується вже, ну, у нас з ним один менеджер, і я думаю, що пізніше ми вирішимо це питання. Мене ще раніше запрошували, але це був, ну, не дуже підходящий момент для таких спарингів. Якщо все вийде, то, можливо, до нього поїду по спарингу. Це було б непоганий досвід. Влада, ще, наскільки я знаю, в тебе за цей час, що ти мав простою, у тебе була пропозиція битися з російським боксером. Ти зараз можеш про це розказати? Так, можу. Була пропозиція боксувати і з Кузьміним. Двічі пропонували. Але, ну, я для себе прийняв рішення, що я не хочу боксувати з представниками цих країн, цієї країни. Тому. Тобто там про гонорар ти також навіть не чув за цей бій? Ні, коли дають пропозицію, там озвучують приблизну суму і озвучують суперника. Ти вже вирішуєш для себе. Все інше, просто воно не так важливо, як то кажуть.
Тоді мені точно цікаво, скільки пропонували? Перша пропозиція в мене була, коли я ще приїхав сюди, і це там, ну, по-моєму, 200 тисяч, від 200 тисяч, по-моєму, пропонував за такий бій. Скільки зараз, і так я навіть не цікавився, тому що я заздалегідь знав, що я не буду цього робити. Дивися, ще цікавий момент, що своєю перемогою ти поновлюєшся в рейтингу BoxRec як активний боєць. Вони тебе ставлять на 59-ту сходинку свого рейтингу. Це не офіційний рейтинг, але, в принципі, багато хто на нього орієнтується. Як ти сам думаєш, наскільки це зараз важливо бути активним і бути там в топ-60, мовно кажучи, у BoxRec? Ну, це дуже, дуже важливо, як я вважаю, тому що багато хто орієнтується на ось ці от моменти. Багато хто там дивиться, і коли ти не активний, то, звичайно, у багатьох виникає багато запитань. Чому? А так довго не боксував? І так далі. Тому зараз я активний, тому це позитив для мене в будь-якому випадку. Цього тижня аж два українських супертяжі проведуть свої поєдинки. Сотна Рогава у США, також Олександр Захожий у Німеччині. У ніч із п'ятниці на суботу стежимо за продовженням американського рейду від Сотни Рогави. Цього року цей хлопець уже побив трьох американців у першому раунді. І на цьому зупинятися не збирається. Пенсіонер Джессі Брайан спробує щось протиставити Сотни, але скоріше за все стане лише легкою здобиччю для колишнього боксера збірної України. Куди більш конкурентне протистояння буде українського гіганта Олександра Захожого. Після річного простою 207-сантиметровий боксер вийде на бій в Німеччині проти німця Граніта Шали. На кону їхньої сутички буде стояти титул EBU або ж чемпіона Європи, що є одним із поясів WBC. Тобто це другорядний пояс, але не другорядної версії. Німець чогось особливого не показує, але андердогом я його не назву. Він битиметься в рідних стінах. Останніми роками був на кращому ходу, ніж Олександр. Хлопець міцний, мені чимось стилістично нагадує Енді Руїса, особливо зразка першого бою проти Джошуа. Невисокий, збитий, не з супершвидкістю, зате з хорошим таймінгом. Любить витягувати на себе, чекати на комбінацію суперника і діяти в розріз. Суто на папері хороший джеб і контроль дистанції – це те, що обов'язково має бути в арсеналі Захожого в цьому бою. Однак тут не все так однозначно. Останній раз, коли ми бачили Захожого в дійсно непростих умовах в непоганому поєдинку, це був 2020 рік і поєдинок проти Костянтина Довбищенка. Відтоді в середньому один бій за рік і опозиція такого рівня, що не протрималися і трьох раундів. Однак на честь Захожого треба віддати належне, адже він це компенсував спарингами з доволі серйозними хлопцями. Це, звісно, не мандраж перед поєдинками, але краще, ніж нічого. Крім того, постала і тренерська проблема. Наскільки мені відомо, номінальний тренер Захожого Єгор Голуб не був ніяким чином задіяний до табору супертяжа цього разу, адже він готував Дениса Барінчика і продовжує його готувати до Еммануеля Наварете. Натомість із соцмереж було видно, що Захожий працював із тренером Агіта Кабаєла та цією, власне, бандою. Чи піде це на користь Сашку, я не беруся прогнозувати. Попереду важке випробування, я сподіваюся, що боксер підходить до нього в хорошому тонусі. А сутичка відбудеться вже в суботу. Олександр Усик дав інтерв'ю для видання Seconds Out. Вибрали кілька найцікавіших тез із цієї розмови. Listen, Tyson Fury... В бою проти мене Фьюрі буде іншим. Думаю, коли Тайсон боксував з Френсісом, він поводив себе приблизно так. О, це хлопець з UFC, бла-бла-бла. Я легко виграю цей бій, бла-бла-бла. Не знаю, може це правда, може ні, але я знаю, що Тайсон Ф'юрі в поєдинку проти мене буде іншим. Тоні Беллю, ваш колишній суперник, сказав, що Ф'юрі вам програє, попри те, що має перевагу в габаритах. Ви вважаєте, що ваш стиль є ідеальним для перемоги над Ф'юрі? Слухайте, не знаю, для мене це не має значення. Я дуже поважаю Тоні, тому що це мій хороший друг. Але я сфокусований лише на своїй власній підготовці. Я не читаю ніяких новин. Бла-бла-бла. Вся моя увага зосереджена лише на моїй команді та підготовці до 18 травня. Мій стиль чудовий. Така моя думка. Можливо, люди думають по-іншому, але для мене це не має значення. Хтось може сказати, в Усика поганий стиль, а хтось скаже, хороший. Це не важливо. Мені подобається мій стиль. Він чудовий.
Робіть свій прогноз на протистояння Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Ставте разом з українським букмекером, однак пам'ятайте, що ставки – це лише спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. Також журналіст поцікавився, чи радився Усик із Володимиром Кличком. Так, ми говорили з Володимиром. Він дав мені поради, але зараз все буде інакше. Також боксер розказав про те, яка в нього ціль. І вона вам точно сподобається. Я хочу битися в Україні. Провести бій на НСК Олімпійський. Моя мета – влаштувати поєдинок на стадіоні. Думаю, я це зроблю. Яку книжку зараз читаєш? У мене дві книжки. Перша – це книга з психології «Есенціалізм». А друга – це книжка президента України, але не того, що зараз, не Зеленського, а президента Кучми «Україна – не Росія». Я знав, що колись настане зірковий час і цього мему. Два кольори мої, два кольори. На цій гітарній ноті давайте завершимо. Якщо відео вам сподобалось, поставте йому свій лайк. Якщо маєте пропозиції, welcome у коментарі. Але дивіться бокс та підтримуйте українське військо.